Карантин вніс свої корективи практично у всі сфери життя. Галузь, яка зазнала чи не найбільше змін – це освіта. Починаючи з впровадження карантину, навчальні заклади в країні екстрено перейшли в онлайн-режим. Під питанням також оздоровлення дітей влітку – мова про табори. Чи працюватимуть вони на Прикарпатті, з'ясовувала наша Оксана Гуменяк. В липні має відчинити свої двері франківський дитячий табір «Длімниця». Та за яких умов працюватимуть, залежить від ситуації із захворюваністю на COVID-19, пояснює очільник Департаменту освіти і науки Ігор Максимчук. Наразі на місцях чекають вказівок зі столиці. На сьогоднішній день є відомість про те, що ми зможемо з другої декади липня почати оздоровчу кампанію у Лівниці. І приблизно ми зможемо охопити понад 300 дітей, якщо буде відповідні норми дотримані. Ну, ми здійснюємо відповідні підготовчі моменти в Лівниці і сподіваємося, що все ж нам вдасться здійснити оздоровчий процес. Майже 200 дітей планують оздоровити в Лівниці за кошти місцевого бюджету. Будуть відбуватися у липні-серпні різноманітних заходів, зокрема, і пластовий наш центр буде активно працювати, інші позашкільні заклади активно працюють, що стосується до організації їхньої роботи, зокрема спортивно-оздоровчої. На Прикарпатті діють 19 оздоровчих таборів. Наразі їх готують до відкриття. Та як саме має відбуватися оздоровча кампанія 2020, нині розмірковують у профільних міністерствах. Всі заходи профілактики, які є попередженням під ситуації, вони вже зробили, підготовки пройшли, чекають дозволу від вищого керівництва, тобто від керівництва Міністерства соціальної політики, яке, в принципі, організувало 13 травня центральний міжвідомчий оперативний штаб, на якому розглядалися питання, які стосуються ситуації з COVID-19. Запрацювати дитячі заклади, і не тільки в нашій області, а по Україні, зможуть на 5-му етапі виходу із карантину. Якщо по термінах брати, то це десь друга половина липня, початок серпня. Скільки саме дітей можуть оздоровитися за одну табірну зміну? Як правильно організувати їхнє харчування та дозвілля? Ці всі вимоги мають прописати у Міністерстві охорони здоров'я.